Hello friends, welcome to Apple Tree Channel. Unit 1. It's my life. Lesson 11. Урок 11. Працюємо сьогодні ми на сторінках 25 та 26 нашого підручничка. Сьогодні ми з вами повторюємо вживання Present Continuous Tense у стверджувальних, заперечних та питальних реченнях. Почнемо ми з Task 1. Complete the rep below with the lines AE. Необхідно дописати даний реп, дану пісню, даними рядочками, які у нас пронумеровані літерами A to E. Давай з тобою одразу прочитаємо ті рядочки, які були випущені з даної пісні. Yes, she is Cinderella. Так, це попелюшка. B. I'm flying on a broom. Я літаю на мітлі. C. What are they doing in a lorry? Що вони роблять у грузовику? D. Is he a prince? Він принц? E. Are you looking for the treasure? Ви шукаєте скарби? So, let's start reading. Are you a witch? Ви відьма? Are you flying on a broom? Ви літаєте на мітлі? Yes, I am a witch. Так, я відьма. I am flying on a broom. Я літаю на мітлі. Перший B у нас є. Відповідь. Meet me in the spooky room. Зустрічай мене у моторошній кімнаті. Is she Cinderella? Is she running from the ball? Це Сіндерела, це попелюшка. Вона тікає з балу. Ей, підходить сюди відповідь, так? Yes, she is Cinderella. Так, це Сіндерела, це попелюшка. She is running from the ball. І вона тікає з балу. She lost her shoe somewhere in the hall. І вона втрачає свій черевичок десь у холі. Is he looking for a shoe? Yes, he is a prince. Отже, ми говоримо про принца. Is he a prince? А це принц у нас на малюнку. Так, отже, сюди необхідно поставити репліку D. Is he a prince? Він принц? Is he looking for the shoe? І він шукає черевичок? Yes, he is a prince. Так, він принц. He is looking for the shoe. І він шукає черевичок. Don't worry, Cinderella. Не турбуйся, попелюшко. He will marry you. Він одружиться на тобі. Are you pirates? Ви пірати? Are you looking for the treasure? Ви шукаєте скарби? Репліка E підходить сюди у пропуск. Yes, we are pirates. Так, ми пірати. We are looking for the treasure. Ми шукаємо скарби. Money, jewels. What a pleasure. Гроші, коштовності. Як же це приємно? And the last one. Are they dwarves? Це карлики? А гноми? Are they reading a story? Вони читають історію? Yes, they are dwarves. Це гномики. They are reading a story. Вони читають історію. But what are they doing in a lorry? Але що вони роблять у машині, у грузовику? У фургоні у цьому? Окей. Отже, ми з вами прочитали повністю текст цього репу. Ми розставили усі рядочки на своїх місцях. Ну, а зараз let's listen to the rap above and check. Прослухаємо зараз та перевіримо, чи правильно ми створили текст. Are you flying on a broom? Yes, I am a witch. I am flying on a broom. Meet me in the spooky room. Meet me in the spooky room. Is she running from the ball? Yes, she's Cinderella. She's running from the ball. She lost her shoe somewhere in the hall. She lost her shoe somewhere in the hall. Is
the shoe. Yes, he's a prince, he's looking for the shoe. Don't worry, Cinderella, he will marry you. Don't worry, Cinderella, he will marry you. Looking for the treasure. Yes, we are pirates. We are looking for the treasure. Money, jewels, what a pleasure. Money, jewels, what a pleasure. Are they dwarves? Are they reading the story? Yes, they are dwarves. They are reading the story. But what are they doing in a lorry? In a lorry? In a lorry? Переходимо до сторінки 26, Activity 3. So, ask and answer about the text in task 1. Постав питання і дай відповідь про тексту у завданні 1. Для учня A питання та для учня B відповіді. Are you looking for the shoe? Ти шукаєш черевичок? Yes, I am looking for the shoe. Так, я чекаю, я шукаю черевичок. Are you looking for the shoe? Yes, I am looking for the shoe. Is she flying on a broom? Вона літає на мітлі. Про відьму ми говоримо yes. She is flying on a broom. Так, вона літає на мітлі. Is he... Так, is he... Is she running from the ball? Вона тікає з балу, про попелюшку, пам'ятаєш? Yes, she is running from the ball. Так, вона біжить, тікає з балу. Is he looking for the shoe? Він шукає черевичок. Про принца ми говоримо. Yes, he is looking for the shoe. Are we looking for the treasure? Ми шукаємо багатство, скарби. Yes, we are looking for the treasure. Так, ми шукаємо скарби. Are they reading a story? Вони читають історію про гномиків. Yes, they are reading a story. Так, вони читають історію. Ось такі питання і відповідь за текстом у завданні номер 1. Вправа четверта. Listen, mime and sing. Давай з тобою розберемо цю пісеньку разом. I am playing a team game. Я граю в командну гру. I am watching my TV. Я зараз дивлюся свій телевізор. Телебачення. У present continuous вживаються дані речення. I am acting in a school show. Я граю у шкільному шоу. I am climbing a green tree. А я лізу на зелене дерево. Lots of things I do and act. Багато речей я роблю та показую. Haven't, make, read and take. Маю та роблю, читаю і беру. So many things I watch and see. Стільки багато речей я дивлюся, я спостерігаю і на які я дивлюся. They are all good for me. Вони усі гарні для мене. Ну що ж, давайте з вами зараз прослухаємо цю пісню і заспіваємо разом. My TV. I'm acting in school
yes, lots of things you do and act. Звичайно, багато речей ти робиш протягом свого шкільного дня. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. Нагадую ще раз, що відеоогляд до робочого зошиту саме до цього уроку з'явиться у вигляді посилання під цим відео, тож слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. Goodbye! Зустрічаємося на наступному уроці, на уроці домашнього читання. See you guys! Bye!